Ювілей творчої діяльності – 30 років у мистецтві, тисячі оригінальних іграшок, свистунців та безліч прихильників в усьому світі. Ольга Отнякіна – бердник, творить казку власноруч, глиняні котики, зайчики, козулі та безліч інших дивозвірів. Серед шанувальників її творчості – найвідоміші люди України – Іван Малкович, Олег Скрипка, Святослав Вакарчук. Не тільки бачили, але й свистіли у диво іграшки і наші кореспонденти. Майстриня Ольга Отнякіна-Бердник працює у жанрі керамічної іграшки, або, як вона сама каже, у невибагливому декоративному мистецтві. Першу роботу зробила ще у 1986 році. Одного разу побачила такі цікаві керамічні вироби у книжці з археології. Це були дракони. Зліпила з глини їх, а глина була з нечаївки. Викопана, мені дали там знайомі просто шматок глини, який природня глина, але вже готова. Я зліпила з неї таких дракончиків. Вони дуже мені сподобалися, сам процес сподобався. І воно так потихеньку і стало займатися. За 30 років мисткиня створила тисячі фантастичних, вигадливо розписаних звірят-свистунців. Віднайшовши свою власну техніку і власний стиль, вона творить непросту дитячу забавку. У її образах оживає казка, загадка, співанка, приказка. Спочатку це було її хобі, виготовлені іграшки залишала собі або дарувала друзям і рідним. У чоловіка-майстрині Віктора Отнякіна серед усіх казкових звірів є улюбленці. Якось мені на день народження дружина подарувала такого левчика. Він похож був на мене. Я ще був тоді високий, чорнобровий, такий кучерявий. І тепер у мене на пам'ять є. Ще й співає. Пані Ольга часто бере участь у різноманітних етнофестивалях, проводить майстер-класи на дитячих фестах. Її роботи зберігаються у музеях України. А понад тисяча її дивозвірів знайшли притулок за кордоном. Люди, які вже давно знають мене, вони мені довіряють і вони взагалі просять просто от, зроби щось. Вони знають, що це найкраще. Тому що коли я повністю відпускаю свою фантазію, то я тоді роблю речі, які найцікавіші, неповторні. Черкаський художній музей одним із перших зацікавився творчістю Ольги Отнякіної-Бердник. Тут зберігається декілька експонатів із різних колекцій майстрині. Зокрема, і її перші роботи, які вона створила під впливом полотен української народної художниці Марії Приймаченко. Власне кажучи, вона їм надала ще значення бути іграшкою. До того ж, вони ще мають акустичний пристрій, тобто вони ще мають призначення і те, яке мала звичайна українська керамічна іграшка. Згодом колекцію нашого музею поступили теракотові вироби, ось ми там їм бачимо, де вона намагалася деталізувати той чи інший образ за допомогою варіювання тих чи інших деталей. Дивозвірі майстрині – не сувеніри, як дехто вважає. Насправді це втілення стародавніх образів українського фольклору у сучасність. Її роботи об'єднані у серії «Древні звірі», «Пташині весілля», «Леви наших лісів», «Коти на полюванні», «Пори року». У майстрині чимало творчих задумів і планів, та передусім вона мріє організувати на Черкащині масштабний етнофестиваль, у якому братимуть участь справжні митці декоративного мистецтва. Тетяна Яруш, Наталя Майбор, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.